Друзья, всем привет! Приветствую вас на канале. Сегодня у нас 6 апреля. Погодка позволила сегодня выехать в школу. Вже позавчора був дощ такий нормальний, пройшов проморосив. Вчора підтряхав, сьогодні вітер такий сумасшедший до 9 метрів був. І, короче, і сонечко. І повилазили всі сьогодні. Так, короную по кукурузі. З утра виїхав на МТЗ, коронував і, короче, стоп. Не хоче тянути взагалі, зараз там топлів не знімаю. Завезем їх, хай хлопці подивляться. Не захотів тянути, так, прогнали цього трактора. Вже заканчую самий кінчик тут. Взяв так діагональ, виходить, пахав так, а ходю так. Так трошки, наче, лучше засипає. Осінню пахав, наче не було таких ось канав. Зараз всілося воно там. Ну, ями є такі, там вони якраз проїжджають. Ну, по діагоналі то не сильно так кидає. Це єдиний плюс. Так, бороною по кукурузі тут, де пахав. Таку сетку тягаю на, виходить, скільки, 14 ворон. Середні борони, тяжолі. Нормально, не забиває. От трошки кукуруза припахалася, бо обично боронував, блін, як заб'є ті борони, і вони не сідали. Це ось одно чистенькі. Більша часть, не знаю, наверное, процентів 80, то получилося, ну, перевернути її туди в землю. Сока, ну, не видно так, наверное, на камеру ці канави. Розпахували туди. Ходять черв'яків собирають. Ну, стався клинець, заканчую, зараз буду їхати додому, там, на кусочок, я сюди їхав, ми там розложилися, раз протягнув, там ще, наверно, півтора оборота мені дають, там 3 гектари захватив якраз. Сетка велика, то хорошо, бо навісної там, у нас 7 боронок навісної, ну, це так, що тут по путі, то зацепив, так би прийшлось то їхати, човгати. Всем спасибо за внимание, спасибо, что дивитесь, подписываетесь, всем удачи, пока. Додому їду, та й клинець саме я стався. Посолешного, звісно, нічого не буде, це не чорне. Це у нас тут буде кукуруза, де зараз заборонує мені культивація. Тобто підсоєшник по кукурузі, то думаю, може 2 боронування і 1 культивація. Або 2 культивації, ну, лучше 2 боронування. Щоб не сушити його. Благо, то, наче, цей год зимою подкинуло трошки більше, ніж той. Все одно треба берегти її. Заканчую вже. Вже й по времени, напевно.
мосту буду йти, то там зложимося. Всем пока!